І продовжую вам показувати старі відео для спонсорів. Ну, з розрахунку, що ви подивитесь, подумаєте і станете спонсором. Це відео, яке зараз ви побачите, було зроблено рік тому. Та? І воно стосується саме такої, ну і зараз популярної теми. Коли і як Україна кладе мирну угоду Ну і буде святкувати перемогу над Росією. Так що можете подивитись це відео. І ще раз звертаю вашу увагу, що воно було написано рік тому, не зараз. Але актуальність з моєї точки зору воно не втратило. Ну і не забудьте стати спонсором мого каналу. Та не знову спонсорство. Тисніть і... Ну, тут достатньо, буде дешевше не буває. Так що давайте, ставайте спонсором мого каналу і будете дивитись. Більш цікаві відео не в архіві, а що називається відповідаючи часу. Так що чекаю вас спонсором свого каналу. До зустрічі. Привіт вас! Або точніше здоровенький будь. Давайте ми з вами обговоримо таке доволі складне питання. Ну, як все-таки закінчиться війна в Україні і яка буде мирна угода? Я розумію, що на сьогоднішній момент, ви скажете, ну, рано, ні, нічого не рано. От ми з вами обговоримо цю ситуацію, наскільки реально укласти мирну угоду з Росією, і які там, можуть бути моменти. Я пропоную вам таку дуже доречно розумну бесіду, де не буде хайпа. Дивіться, я добре розумію, що на сьогоднішній момент те, що відбувається на фронтах, це контрнаступ. І, звичайно, не можна сказати, що це вже ну, повністю розбили україн... російську армію. сказати, Це все-таки контрнаступ. Дійсно, війна може продовжуватись і коли навіть я опитування обробив, як бачите, дуже багато. Так навіть навіть спокійно сприймаю, що 2023 рік буде війна. Тобто, фактично наступний рік, ну вже не лякаєтесь, там да, да, буде війна. Хотілося б, щоб її не було, чесно слово, як економісту не хочеться. Тому що війна, вона дуже наносить великі шкоди, перш за все, економіки. Але давайте поговоримо все-таки, яка може бути мирна угода і які можуть бути там вимоги, сторін, Ну, Взагалі до чого може закінчитись. Маленька історична така довідка. Дивіться, за всю історію війн, які відбувалися, мирні перемовини, коли починаються, причому немає значення, хто там переможеться або переможе. ну, сідають вони. І вимоги такі, що просто жах. Просто це така, можна сказати, традиція. Що завжди кожна сторона, навіть та, яка програла, неймовірно великі вимоги. Неймовірно. Ну, виключені тільки якщо капітуляція. Ну, капітуляція там немає мирних перемог, там вже ви розумієте інше. А Якщо мирні перемовини, сідає дві сторони і вимоги просто неймовірні. Чесне слово. Можна провести багато, багато прикладів. Дивіться. Можливо, ви читали або чули про часи. от, Смутні часи, коли фактично лежит Дмитрій там відбувалося, що війська польські, польські, шведські заходять на територію Московського царства, Ну, Новгород був захоплений, Псков, Смоленськ, тобто Москва була захоплена. Ну там щось відбили, щось не відбили. І от, представляєте, сідають за стол перемовин. Ну, в даному випадку представники шведського короля і московського царя Ціли. і думаєте що запросив московський цар він запросив мало того щоб ну скажімо все-все віддали але він ще вимагав, щоб йому е територію яку шведи тоді контролювали в Ливонії теж віддали. І щоб ще гроші заплатили, там такі були вимоги, Говорить, ви, ви що? Ну, Новгород захоплено. Тобто велика територія Московського царства захоплена під контролем шведів, а він вимагає від шведів, щоб вони оце, оце, і ще більше. Ні, ну це така традиція. Тому я просто вам чому привожу приклад. Коли от говорять, що от вимагають багато, так, да, це завжди. Це завжди. Ну і можна привести теж декілька перемов, завжди, коли сідають за стіл перемовин, ну дуже невеликі, дуже неймовірно великі вимоги. А потім... Трошки інше. Але давайте розглянемо, наскільки реально ви виконати вимоги, які виставляє Російська Федерація і Українська. Ну, ви вимоги Російської Федерації, напевно, багато разів читали. Що вони хочуть? Ну, Україна не входить в НАТО, демілітаризація, депасифікація і так далі. Тобто приймає закони антиукраїнські, тобто, ну, що Росія говорить, ви повинні прийняти такі антиукраїнські закони, повідміняти закони, які не подобаються Росії. Е, ну, і, як ви самі розумієте, там ж вимога яка, що Крим це Росія, Донбас це Росія. Ну, я так розумію, вони скажуть, ну і те, що ми захопили, теж уже Росія. Тобто, однозначно, на сьогоднішній момент вимоги Росії, це перш за все, територія, яку ми захопили, вона відходить до Росії. І Україна ну, стає протекторатом Росії. От Вимоги, які вони диктують, це протекторат. Це фактично Україна повинна стати під контроль Росії. Вимоги дуже великі. І ще раз говорю, що це традиція. Давайте розглянемо, що Україна хоче. Те ж саме. Росія уходить з усіх територій, в тому числі з Криму. Хоча, як ви самі розумієте, в Росії, Крим, територія, ми вернули це ну, з Донбасу. Звільняє повністю. Ну і там ви ще розумієте Так, да, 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 Україна вимагає, щоб Росія заплатила Україні за втрати. Ось така ситуація. Тобто вимоги ну, надмірні з кожних сторін. Тепер запитання. А чи можуть вони бути реалізовані? Можуть. Але звернемось до теорії ймовірності. Я вам декілька разів показував, в майбутньому буду вас, як сказати, вчити користуватись цими речами. Вони дуже корисні. Тому що дуже часто, дуже часто, розумієте, люди не користуються тим, чим можна користуватися. А теорія ймовірності, ну вона взагалі має дуже велику математичну базу. І вона дійсно може бути використана для того, щоб оцінити, яка ймовірність виконання тих. Чи інших умов. Ну, дивіться, яка цікава ситуація. Яка ймовірність того, що Україна переможе в цій війні? 50%. Чому 50? Тому що 50% ще програє. Ну, теорія ймовірності тільки так, так говорить. Ну, є два варіанти. А яка ймовірність, що Росія виграє? 50%. А що програє? 50%. Це нормальне розпоряділення. Так, да, так, да, да, це така ситуація. Тобто, ну, в даному випадку, ну, одна сторін виграє, програє. Ні, ви скажете, навіть якщо, ну, нічия в війні не буває. Все рівно хтось виграє. Так, да, можливо, не так, як хочуть, але одна сторін завжди виграє. Ну, така ситуація. Тепер розглядаємо ці вимоги, я б сказав би так, надмірні вимоги зі сторони Росії і України. Це надмірні вимоги. Яка ймовірність того, що Україна таки програє? І виконає вимоги Росії. Ну дивіться, якщо дійсно влада в Україні, ну, убіжить. Ну все, соціальний бунт, війна людям набридла, люди незадоволені зростанням цін, курс і так далі, виходять, ну, скажімо, на новий Майдан. Хоча це мало ймовірно, але через теорії ймовірності все ймовірно. Зеленський обігає, владу бігає і стає там виконуючий президент, ну давайте так, Бойко, Медведчук, любу фамілію можете назвати. Що відбудеться? Однозначно. Однозначно вони підуть на виконання вимог Кремля. Будьте певні. Однозначно. І віддадуть і Крим, і Донбас, і, все, і всі вимоги виконують. Можливо, ця ситуація. Та можливо. Ні, можливо, можливо. Не можна сказати, ні. От, от, от слово неможливо не можна. Можливо. Тоді діло, що ви повинні сказати, а яка ймовірність? 5%. Не більше. 95% ні. Але 5% є. Ну, тут дуже багато може впливати факторів. Ну, ви говорите, наприклад, холодна зима, дійсно. Виникли дуже великі проблеми з опаленням, дуже великі проблеми з... ну, нема світла і так далі. Но, ситуація радикально погірша, Радикально. І дійсно в цих умовах частина населення України може підняти бунт. Проти Зеленського комбату. Може, може. Я розумію, що на сьогоднішній момент, да ні, не може". може це бути. Абсолютно реально може бути. Тому 5% того, що українська влада програє, існує. Існує однозначно. Тепер розглядаємо інший варіант. Ну, ви самі розумієте, От, розглядаємо варіант, що в Москві усунули Путіна. Давайте скажемо, ми не говоримо, що убили, так усунули. Тобто помінялась влада. Ми не щас не говоримо, що його От, радикально помінялась влада. Прийшли люди, які критикують ну, попередників. І оці нові, там, новий уряд або новий президент, виконуючи обов'язки, це не має значення, хто він може бути. Говорячи, да, от Путін і команда помилилися, війна була недоречна і, в принципі, не треба було її робити. За цих умов, да, однозначно. Однозначно, Україна виграє. Повертається територія і Крима також, тому що ви розумієте, що якщо, я говорю, приходить анти-антипутніці. Тобто, це ну, те ж саме, що якщо пам'ятаєте, коли Єльцин прийшов, він же постійно кого матюкав? Горбачова. Тобто, я говорю, якщо буде антипутін, це будуть постійно матюкати Путіна, говорити, що він зробив все неправильно, і Крим це буде неправильно. Так, да, віддасть. Війська йдуть і так далі, і репатріацію навіть заплатять. Це абсолютно реально. Знов така ймовірність. 5%. Ні, така ймовірність існує, але 5%. 95%. Ні. Тому от коли оце буває такий хайп, хейп, ви ж розумієте, це більше як хейп. Це не реально. От зараз там в Кремлі поміняється. От ні. І що ж говорю, ми розглядаємо варіант, що в Кремлі не просто міняється там, Шойгона, на Путін. Ні, це нічого не міняє. А радикально міняється. Ну, такі... Події політичні що ну, як часів Радянського Союзу. Можливо, то чого можливо, однозначно. Хочу ще привести вам таких два цікавих приклади. Два, два, два. Ну, перше, я вже вам розповідав, що в 1977 році святкували 70-ліття Великої Жовтневої революції. Тоді так вона називалася. І от дивіться, в той час вже в Україні була така опозиція. Вона в нас була в спілки письменників. Спілка письменників, вона вже, оце Хмара, Олійник, це вони тоді там. Ні, тоді вже Горбачов дозволив таку гласність, і вони вже почали там критикувати владу в межах дозволу, Але така була. Там була така газета літературного Україна. Вона була, оце саме перша революційна газета в Україні. Там такі, знаєте... Українські статті друкували. Ні, вони ще не ругали. Ні, Горбачова не ругали. Але це були, знаєте, такі антирадянські. і цензура сексу. Ну добре, добре, можна. І от цей свят. Друкують в цій газеті революційні. в адрес. велика житнева соціалістична революція. Знаєте, що вони обговорювали? Вони обговорювали, як будуть святкувати 75 ліття Ну, тут 77. Причому в такому розумінні. ну там вони додавали, що Україна буде там розвиватись успішно, що більше ну, української мови. Так, там все було. Але от, розумієте, вони були впевнені. От вони, оці от революціонери. Ну дійсно там тоді такі е, левкої е, левкує... Е, Господи, як це... наш це вернувся вже. Ці, вони, вони, розумієте, от вони були впевнені, що 70-ліття жовтневої революції було святкувати. Помилились, однозначно. Яка була ймовірність? 5%. Є 5%. 5%. ще цікавий факт. 1915 рік, ой, давно було, да, да, І в Женеві збирається Ленін, і оці всі більшовики. Таку, знаєте, вони провели якби конференцію, вони ж іммігранти вже не сиділи. Конференція була про десятиліття революції 1905 року. Вони там виступали, і там ну, їхні виступи, потім революційні газети передруковували, ну, а там хто був Ленін, там Кам'ян, Кам'янки, знаєте, ну. І Ленін виступає. І розпов... Причому не просто, він же ж приводить факти, говорить, що це так. Він виступає і говорить, що ці, які присутні на цій конференції, на жаль, не доживуть. До пролетарської революції в Росії. Ніколи не побачить. А от наші нащадки, ну він так тільки вони зможуть побачити пролетарську. Дуже прикро, що. Ну, не побачимо пролетарську революцію. 1915. Ну, саме розумієте. Ну от так. Тому я говорю, що ця ймовіна завжди існує. Так, да, вона маленька, але вона існує. Ну що? Розібралися по 5%. Тепер рухаємось. Просто говорю, що в будь-якому випадку дійсно мирна угода, вона компромісна, компроміс на Тепер давайте з вами розглянемо, який може бути компроміс. Так, да, розглядаємо варіант, що українська армія звільняє всю територію України до кордону, точніше до кордону, а без Криму. От Крим ні. Не вибуває. От Донбас. Це звільняємо і укладаємо угоду. Як ви вважаєте, Росія піде на таку угоду? Ну, скажімо так, от добре, там Крим під питанням, але українська армія підходить до кордону, російські війська відходять, ну і мирна угода. Ні, можливий варіант, абсолютно можливий. Розумієте, я говорю, для, от, скажімо так, для влади в Кремлі питання Криму дуже боліче. Якщо в торгах буде таке питання, що українська армія може зайти на територію, навіть не захопити, зайти і не зайти, то для Кремля більш вигідне, щоб не зайшли. Ну розумієте, яка ситуація, дивіться. Постійно ж кричали, Крим вернули, ура-ура, а тепер уявіть, українська армія заходить, хай армянсько тільки зайшла і більше, більше не йде. Це вже такий антипіар, що далі нікуди. Це вже супер антиперс. Супер тверди. Оце розумієте, це вже... От люди будуть, е, будуть говорити так, все, ми втратили Крим. Розумієте, хоча українська армія може стояти тільки на гру, там от ніжкою, втратили все. Тобто отут от цей ефект, коли ну, дуже багато розповідали, що ми захопили Крим, а тепер виходить як? І тут дійсно ситуація, ведуться перемовини, І от добавляється. Давайте так ви свої війська відводите, а ми Крим не наступаємо. Може бути така домовленість? Звичайно, може. Ну, звичайно, скажіть, зрада, ні, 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 це якраз може... Ну, тим паче і українська сторона може обґрунтувати, що, дивіться, ми на сьогоднішній момент не хочемо ризикувати життям українських солдат, тому що війна в Криму, в умовах, це може призвести до того, що втрати будуть дуже великі, і ну, ми не хочемо. Можна так сказати, Та, ні, при цьому, звичайно, Крим, Україна, так далі, тому подібне. Тобто цю тему можна без кінця піднімати. Але дійсно, дійсно, оце якраз той момент, коли можуть сісти за стол примови і російська, і українська сторона, і домовитись, що це Черсим Донбас може. Туди. А от Крим, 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 без нього ніяк, ніяк. Ні, я ще раз говорю, ви навіть уявіть, це ви не можете, наскільки це така політична фішка. Ну дивіться, втрата Криму це от якраз дійсно призведе до державного, ну, до розвалу Росії. Ні, це, тому що, ви розумієте, ну тоді вже такий може бум піднятися з Росії, що мало не покажеться. І це я в Кремлі розуміють, і не тільки в Кремлі. Так що тут є ситуація, коли от вони можуть торгувати, сказати, добре, ми навіть згодні якусь там репатріацію заплатити. Не, не стільки, скільки хочете, значно менше, але не торгуйте Крим, щоб він був наш, щоб ми був, кричалися Крим наш. Можливо? Можливо. Абсолютно можливо. Розглядаємо іншого варіант. Українська армія наступає, але, на жаль, ну, не вибуває всю російську армію. Ну не вибуває. Там, ну скажімо так. От, Частину Луганської звільнили, частину Донецької, частину Запоріжської, частину Херсонської, але не всі. Може бути? Може. Тут розумієте яка може бути ситуація. За, да, зараз контронаступ, так далі. Але тут ситуація може бути така, що на якомусь етапі ну, і ми вже наступати не можемо. І росіяни не можуть. Таке буває. Причому дві армії стоїть. Мало того, може відбутися ситуація, коли вже так от буде якась тимчасова позиційна війна, і вона може призвести до того, що вже фронт вибудується, і суттєво мінятися не буде. Ну от Першу світову війну, якщо ви пам'ятаєте, там от фактично що відбулося? Німецька армія успішно... Початком наступала Франції. Після цього був фронт, який мінявся, але дуже-дуже повільно. Ну, те ж саме, що в нас і в Бордлож було. Там ж теж, пам'ятаєте, коли вже оця лінія, ну да, там ще була угода, що яка забороняла наступ. Але є така ситуація, що може сформуватися лінія фронту, де частина території України буде окупована, але далі вже українська армія наступати не може. І російська не може. Може бути, може. Тож не забувайте ще ситуацію, що ж кордон. І дійсно на сьогоднішній момент, як ви скажете, от українська армія наступає, да, успішно, да, щось але з кордону відбувається атака, ми перейти наступ або наступати на території Росії, ну складно порядок політичних моментів. А Росія це розуміє і впливає. І от, мирні перемовини. Ну, звичайно, що в таких умовах Росія буде вимагати. Давайте так, от, є кордон, точніше є лінія фронту. Давайте зробимо неофіційний кордон. Неофіційний. Ну, фактично те, що от е, час від часу корей, корейська, корейський сценарій. В Кореї, звертаю вашу увагу, там не існує кордон між КНДР і Південний Корей. Там є лінія фронту. Вона таки офіційно є. Кореї називається лінія фронту. Абсолютно реально. Причому вона дійсно так дуже уж перенавантажена, побудована. І ця лінія фронту вона виникла в результаті перемири. Дивіться ще, яка ситуація. Перемири підписали військові командири. Не президенти, не лідери, командири. Ну, тим паче там як відбулася ситуація? Спочатку підписали перемир'я, ну, тимчасово І причина була така, що от, щоб, ну, скажімо, ранених і так далі, ну така, якби гуманітарна. Пер, ну, от перше перемир'я це було гуманітарне. От, підписав. Причому воно було на там, ну, скажімо так... На тиждень, другий. Потім його ще продлили, ще, і ще, і ще, і ще. І в результаті немає мирної угоди між Китайською Крейською Народно-Демократичною Республікою і, Півде... і Південною Кореєю. Мирної угоди нема. Там навіть немає такого как би, глобального перемир'я. Там, я говорю, є перемир'я на рівні командирів військових. От, але воно вже існує дуже тривалий час. І знов-таки з точки зору, ну скажімо, політики, ні, це лінія фронту. Це ніякий не кордон, лінія фронту. Можливо, така ситуація у нас? Можливо. Абсолютно можливо. Коли формується, ну от я говорю, те ж саме ордло. Получається, формується лінія фронту. Да, офіційно це лінія фронту. де, де Юре, де-факто кордон. Навіть може там дійсно ці. КП з'являтись і так далі і тому подібне. Ну можна ще приклад привести Пакистан-Індія. Вони дуже багато воювали, взагалі, якщо вам відомо, там було дві великих Пакистан-Індійській війни. Авіація, танки, як оце у нас в Росії. І було десь декілька таких сутичок, ну, невеликих. І е, там, ну, скажімо так, якщо дивитесь карту Індії, то Джаму Кашмір... Чому вони дві назви? Пакистанці називають так, індуси так, чому дві назви. І якщо подивитись, то на карті Індії оця територія в складі Індії. Але якщо подивитись на карту Пакистана, ну і взагалі подивитись, то ні. Там дійсно така ситуація, що частина Кашміру де-факто знаходиться... Ну, знов таки, там така ситуація, вони, те ж саме, що ДНР-ЛНР, воно, якби, у них вважається, що там незалежний штат, який захотів е, там, стати частиною, частиною, не частини, а в них там є угода про деякий союз між Пакистаном цим незалежним Кашміром. Але да, фактично та ж сама ситуація. Лінія фронту. Лінія фронту. І по цій лінії фронту сформувалась кордон між Індією і Пакистаном. Причому звертаю вашу увагу, що ці всі... Події почались в 1949 році. На сьогоднішній момент, незважаючи на велику кількість перемовин, на велику кількість угод, на велику кількість домовленість, мирної угоди між Пакистаном і Індією нема. Я б колись розповідав, що був такий момент, ще дуже давно. За часів ще чуття Радянського Союзу тоді. Так склалося, тоді Індія так сказати, дружила з Радянським Союзом, і Ташкенті провели перемовини між Пакистаном і відповідно Індією. Причому з Індії приїхав президент, ну в Індії ж президент так сказати, більш, а зі сторони Пакистана приїхав, а теж президент. Теж. От я вже путаю, хто з них президент, хто прем'єр. Ну лідери, давайте так, лідери, тому що у них оце звичка міняти, хто в них більш головний, ой. Вони провели перемовини, домовились, ну, домовились. І так трапилось, що президент Індії, лідер, давайте скажемо, лідер індійський помирає. Ташкідь. Ну, Він так сказать, просто помирає. Там, ну дійсно, так сказати, ні, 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 ніхто і не травив, не був, просто помер. І відбулася така ситуація, що коли, ну, відповідно, як визивається тіло треба було відправити в Індію, і його там положили в спеціальний гроб, відповідно там поставили такий КРУ і так далі, так от гроб з тілом індійського лідера ніс лідер Пакистану. Ну, Помагав, звичайно. І це зняли, показали, сказали, ну бачите, примирення, що ну так от смерть примирила. Пройшло всього-навсього три місяці. Військові дії почали знову. А потім ще була війна. Ну, правда, ці дії заспокоїлись, не спрацювали, Не спрацювали. Є такий ризик, що може так трапилося? Так. Да. Так, да, дійсно, ти і виходить, ви скажеш, в Україні вийде такий великий фронт, так. Да. Ну, якраз тут у нас, виходить, у нас дуже великий кордон з Росією, і дуже дійсно, ще велика лінія фронту. Можливо така ситуація? Можливо. І можливо дійсно ситуація, що уклали угоду про переминня. І ще раз говорю, це такий трюк, який політикам дуже дає вигідну ситуацію. Угоду укладають військові. Причому військові навіть не команди, ще так понижчі. І угода починається з гуманітарної там, ну от, ви самі розумієте, що навіть якщо ну, трупи треба забрати, похоронити, ну все-таки це, крім того, рани, крім того, ну, ну, тобто, причину завжди можна знайти. Домовились. Причому домовились на тиждень. Все, от тиждень ми припиняємо, а потім ми як дамо, Припинили. Пройшов тиждень ще. і ще, і ще. І, ще. і після цього вже вона якби постійно і постійно продовжується і вже ніхто не піднімає питання, що... При цьому ж ви ж розумієте, що ну, з точки зору України, українська влада, скажемо, що ми перемогли. Ну, війна ж не закінчилась. Розумієте? Тому що ми звільнимо всю територію, воювати будемо до кінця і так далі. Тут вже пошла, пошла, пошла. З точки зору Росії ми перемогли. Ми захопили, утримуємо і так далі. Тобто тут фактично, фактично, з політичної точки зору, одна з інших сторін свої виграє. Тобто кожна розповідає, що вони перемогли. Така ймовірність ситуація можлива? Звичайно. Тепер давайте розглянемо, яка ймовірність. Ну, відсоток, Перша ситуація, яка ймовірність того, що дійсно Україна звільняє фактично за виключенням Криму. І укладає дійсно мирну угоду з Росії. Причому Росія, ну якби це компроміс Крим виникає. Крим виникає функцію компромісу. Так, да, така мирність можлива. І дійсно я говорю, що Росія може піти на поступки за Ради Криму. Яка ймовірність? 50% ні. ні. Це дуже багато. 25 реально. 25, да. Тобто, а 25 ні. 25 дні. Тут більше, ніж ще. Ну, тут 25. Розглядаємо варіант, коли ну, не вдалося Україні повністю виштовхнути російську армію з території України. І от, що називається, нема офіційної мирної угоди. Є якась угода про перемир'я. Так, да, тут ви ще розумієте, яка ситуація, що Україна, отримавши цю зброю, перезброївшись, вона стає сильнішою. І, ну, Знов-таки, чому пів, чого Південна Корея не нападає на південну і так де північну? Да, тому що армії, скажімо так сказати, великі, переозброєні, і вони, скажімо, вони так один на одного дивляться, але дивляться. І тут теж така можлива ситуація, коли українська армія вже з новим озброєнням, більш міцна, ну, як би сказати, вже і російська буде розуміти, да ні, краще не нападати. Але те ж саме під українським буде, ну розумієте, зараз ми почнемо відвоювати, ми зараз знов запустимо цей весь... Може не треба. Це теж буде, ця ситуація. Яка ймовірність тут? Ну, я б сказав би тут 30%. Висок. Ні, 50 не може бути. Навіть 40%. Це, ну, можете сказати 35. Я б сказав би 30. Тут саме велика ймовірність цього варіанту. Саме велика що дійсно десь приблизно так воно залишиться. Як воно буде далі, покаже час. Поки що, так, да, на сьогоднішній момент, я так розумію, українська сторона однозначно відмовляється від перемовин з Росією. Чисто з політичної точки абсолютно правильно. Ні, розумієте, в історії теж було багато випадків, коли сторона, яка перемагає, пропонує перемовин. А, страна, яка програє, відмовляється. Такі випадки були. Були. І спрацьовувало. І навпаки, бувала ситуація, сторона, яка програє, просить, просить перемовини, їй не дають, а потім та сторона, яка якби вигравала, треба було Така теж ситуація була. Таворюю, що в історії цих випадків дуже багато. Те, що мирна угода однозначно буде, ну, скажімо, частково враховує інтереси України, а не всі інтереси, це факт. Те ж саме, що і частково враховує інтереси Росії, теж факт. Для того, щоб повністю, ну ви поняли, 5%. Є, є така ймовірність, ну маленька. А та ймовірність, яка більш реальна, яка йде до 50%, от вона оце тут. Так, да, скоріш за все, якщо й буде мирного угода, вона буде, знаєте, так, це ми прийняли, це не прийняли, оце так, оце так, оце так, оце так. Тобто оці всі вимоги, які пропонує Україна, які пропонує Росія, будуть десь посерединки. Що суступить Росія, що суступить Україна, щось і так далі. Тобто не буде такої однозначної перемоги одної чи іншої сторони. За виключенням випадку, що дійсно поміняється влада або в Україні, або в Росії. Ну, От таке відео. Тепер пишіть коментарі, висловлюйте свої думки. До побачення. Вітаю вас! Ну, якщо дивитесь мій канал, значить щось це -то зацікавило. Тому я пропоную вам стати спонсором мого каналу. Заходите на титульну сторінку мого каналу, тиснете кнопочку спонсорство і два пакети для спонсорів. Дешевше не буває і Клуб економічної мудрості. Дешевше не буває це перш за все для тих спонсорів, які хочуть подивитись прем'єрний показ ексклюзивного відео, поспілкуватись, позадавати запитання під час стріму і отримати відповідь. Клуб економічної мудрості. Ну, це вже, якщо ви хочете зайнятися бізнесом і не розоритися. Інвестувати гроші не лише в Україні, а й за кордоном. І як це зробити правильно, щоб був прибуток, ну і податки правильно ж платити. Ну і саме основне, клуб економічної мудрості це про економіку, але настільки простими словами, що навіть якщо ви не економіст, розумієте. Так що ставайте спонсором, не пожалкуй.